Віра сильніша за почуття. Євангеліє від Марка, 5 розділ, з 22 по 24 стих і з 35 по 43 стих. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже при сконі, прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужила і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснулося до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачать він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же і каже: «Чого метушитеся і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхалися з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити, років вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Сьогодні ти, Ісусе, говориш мені про віру, незважаючи ні на що, віру в певній мірі навіть безсенсовну. До тебе звертається старшина синагоги. Він іде проти течії, адже релігійна верхівка того часу не визнавала тебе, вважала тебе пройдисвітом і бунтарем. Начальник синагоги відкриває своє серце для Бога і прислухається насамперед до нього, а не до людей. Мене також вражає смиренність цього зверхника. Незважаючи на великий натовп, він падає тобі до ніг і благає. Він вірить в тебе як Месію, як Спасителя, як Сина Божого. В той час і в тих умовах щиро повірити в тебе міг тільки той, хто мав чисте серце, не мав лукавства і прагнув Бога. Бог бо тільки смиренним і чистим серцем дає благодать, незалежно, чи це жебрак, чи рибалка, чи фарисей, чи священник. Бог не дивиться на особу. Мене особисто вражає поведінка цього начальника синагоги. Особливо показовим є момент, коли йому повідомляють про смерть дочки. На місці цього батька я б в розпачі побігла додому, бо немає вже сенсу просити. Все вже закінчено, все втрачено. Думаю, більшість людей так би поступило, і все пішло б звичним ходом. Дівчат поховали, а батьки роками горювали б за нею. Але віра начальника синагоги була вищою за його почуття. Він з довірою слухав тебе, Ісусе, і не відступав від тебе.
Він разом з тобою та твоїми учнями повернувся додому. Та незважаючи на насмішки рідних і наперекір очевидному факту смерті, він з вірою виконував всі твої вказівки, Ісусе, і удостоївся чуда. Найважчий момент, де Ісус сказав йому: «Не бійся, тільки віруй». Страх в моєму житті, як і в житті кожної людини, має велику силу і владу. Він часто керує моїми діями, моїми думками, моїми сподіваннями. Але моя віра має бути сильнішою за мій страх. Чи так воно є? Далеко не завжди. Мій Боже, Ти так часто через Святе Письмо закликаєш мене: не бійся, довіряй мені попри все, вір мені цілим серцем, бо я безмежно люблю Тебе. Ісусе, відкрий моє серце на цей заклик, допоможи мені вірити навіть тоді, коли вже немає в цьому ніякого сенсу.